Господь з вами. Ісусом. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав: «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які йдуть, не дозволяєте війти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути, бодай, одного новонаверненого. А коли це станеться, то робите його сином гієни, вдвічі гіршим за вас. Горе вам, проводарі сліпі, які говорите: хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винен. Безумні і сліпі, бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто клянеться жертовником, то це нічого, а хто клянеться даром, що на ньому, той винен. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що є на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Сьогодні аж три рази чуємо ці слова, які перекладені українською: «Горе ж вам». Хоча оригінальний переклад повинен бути такий: «Сумую за вами, говорить Ісус до фарисеїв, переживаю вами, сумую за вами». І ми теж три рази, тому що спочатку наш єпископ-ординарій, єпископ Віталій Кривицький, звершував тут службу Божу, теж дякуючи Богові за служіння отця Дієго. Далі голова комісії у справах ЗМІ, ординарій Луцький, єпископ Віталій Скомаровський, теж дякував отцю Дієго за його служіння, проважаючи його. І сьогодні від імені делегатури, від імені нас, місіонерів-облатів Марії Непорочної, можна сказати, втретє вже в цій каплиці, втретє хочемо сказати: сумуємо за вами, отче Дієго. Але цей вираз, що вже втретє, це такий вираз вдячності, теж і показує, з одної сторони, яку велику працю звершив отець Дієго, яку велику роль займає католицький медіа-центр і телебачення віковічного слова в Україні. І сьогодні хочу теж три рази, оскільки це Євангелія сама вказує, вона є для нас світлом, сказати, чому сумуємо за вами, отче Дієго. Ісус говорить: «Сумую за вами, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, ви фарисеї», говорить сьогодні Ісус в Євангелії. «А ми сумуємо за вами, дорогий отче Дієго, бо за ці 4 роки вашого служіння в католицькому медіа-центрі, телебаченні, віковічного слова, ви так багато відкрили дверей Небесного Царства перед людьми. Сьогодні рівно майже 2 роки, відколи наживо трансляції служби Божої є з цієї каплиці. І це так багато домівок в нашій країні мають відкриті двері, що щоденно тут, в цій каплиці, лунає Слово Боже, що люди можуть отримати Боже благословення.
І це двічі, тому що вечором повтор. Друге, чому сумує Ісус? Говорить, бо ви обходите море і суходіл, аби здобути, бодай, одного, щоби навернувся. Отець Дієго до нас приїхав з-за моря, здалека. І він теж тут, через своє служіння, через свою відповідальність в католицькому медіа-центрі, в телебаченні віковічного слова, мав в серці це велике прагнення місійності. Ті, що його ближче знають, добре знають, про яку країну він мріє, щоб там нести Ісуса Христа. Але коли дивимося на нашу землю, на Україну, то отець Дієго, щоб здобути цих людей більше, за його служіння тут теж повстали програми з циклу «Переслідувана церква», про героїв віри, про свідків віри на нашій землі. Є нові програми, місцеві, «Живе слово», інші програми, які постійно розвиваються. Він здобув не тільки якісь програми, але багато працівників нових. На початку їх було не так багато, а їх зараз великий став, який знає, що робити, які намагаються якнайбільше теж служити людям. Третє, що говорить Ісус, сумую за вами, бо говорить, ви сліпі проводирі, до фарисеїв говорить. Отець Дієго, він не такий. Він ще коли був семінаристом, мав в серці це бажання, щоби звіщати Євангеліє в колишньому Радянському Союзі. Вже будучи в Іспанії, він вчився російської мови, щоб служити людям. І коли приїхав в Україну, то він не задовольнився тим, що вже знав російську, що вивчив російську. Це не слов'янин, що дуже легко може навчитися іншій мови, польську чи іншу. Мають легкість, набагато легше, ті, що з інших слов'янських країн. Отець Дієго почав вчити українську мову. І вивчив її дуже добре. Він не сліпий. Він бачив, що потрібно людям. І він не вивчив її для того, що потрібна вона була йому для передвиборчої кампанії, але щоб служити людям. Щоб якнайбільше людей могло слухати Слово Боже. І це далеке бачення, що він не сліпий, є теж і в тому, що отець Дієго мав це бажання, щоб були теж трансляції наживо, не тільки з цієї каплиці, але і з храму Святого Олександра, з собору Української греко-католицької церкви кожну неділю, і видатні урочистості, щоб були трансляції під час великих подій в церкві, важливих, так як візит кардинала Пароліна, як урочистості зараз великі, чи в сантуарії Божої Матері Бердичівської, чи в інших місцях. Так багато сьогодні можемо дивитися завдяки цьому. Цьому далекому баченню, цьому голосу, який отець Дієго почув і робив все можливе,
щоб це було звершене. Коли були перші трансляції на Різдво з храму Святого Олександра, я був дуже далеко, 8 тисяч кілометрів з України, від України, в Канаді, проголошуючи там реколекції. Але різниця годин була така, що міг бачити пастирку. І це була в мене надзвичайна радість, що якийсь новий розділ відкривається в Україні, що на постійно, наживо люди можуть єднатися з центром столиці, слухати Слово Боже. Іспанці, як говорить історія, це народ такий, що вони або дуже добрі і дуже багато святих в церкві. Видала Іспанія, це Ігнатій Лойола, святий, це свята Тереза Авільська, це святий Йоанн від Христа, наші мученики, місіонери Облати Марії Непорочної. Дуже багато святих. Іспанці можуть бути або дуже, дуже добрі, або дуже погані. Це така чеснота народу. Вони не є такі літеплі, будь-які. І ми дуже радіємо, що нам попався цей добрий, дуже добрий варіант. Отця Д'єго, бажаємо, щоб ти завжди був такий, який ти є. В цій ревності, в любові до Бога, в служінні йому. І це перше читання, воно також є про тебе. То, що ми хочемо сказати, вже приготував Господь. Ми завжди дякуємо Богові за вас. І постійно будемо згадувати в наших молитвах. Пам'ятаємо перед Богом нашим Отцем про ваше діло віри. Про відчайдушну, тобто ревну працю, любові та терпіння, надії на нашого Господа Ісуса Христа. Пам'ятаємо про ваше обрання. Адже Євангеліє, яке ви тут проголошували теж так часто, тут, в цій каплиці, до нас було не тільки в слові, але у силі Святого Духа і з повним переконанням. І ми дякуємо Богу за вашу віру, за те, що був ваш прихід до нас, а все для того, щоб всі люди в нашій державі і по всьому світі, щоб могли служити живому і істинному Богові і очікувати з небес Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, котрий визволяє всіх нас. Амінь.